Вітаю, Любі. Вітаю. Зараз я знаходжусь на нашій фото відпочинковій зоні, яку нещодавно ми облаштували собі на складі. Буде відео про це. Обов'язково покажу, що ми тут зробили. Небагато зробили, але додали трошки комфорту та затишку. Відео вже монтується. Сподіваюсь, до кінця тижня ми вам покажемо. І для чого це все? Зараз я в сорочці під вишивку зі вставками канви. Це сорочка моєї мами, яку я її вишивала, показувала вам відео в процесі, можливо, ви бачили. Це велика на мене сорочка, це 50-й розмір, я ношу XS 40-й, максимум 42-й, але бачите, навіть з 50-м розміром вона не виглядає на мені величезною. Ви можете це побачити. Ось так вона виглядає, заправлена, можна сорочку заправляти в спідницю, можна в джинси більш сучасно, кому як подобається. І надягла я її спеціально показати вам, як виглядає вживу сорочка, вже вишита. Ця сорочка вишивалась довго мною, вона вишивалась 9 місяців, оскільки я маю дуже мало вільного часу, на жаль, для свого хобі, своїх творчостей. Тому так довго вишивалась, ця сорочка вишивалась 9 місяців, ще раз наголошую, і вже півроку вона в носці, тобто мама півроку її носить. І за цей час, через півроку, ось так вона виглядає. На цій сорочці є це старовинна схема, закарпатські мотиви. Тут є мережки, є ось тут ще така декоративна мережка без витягування ниточок. Цю сорочку повністю я адаптувала під вставочки канви, щоб у мене всі вставки по краям були закриті. Зверху, знизу малюночок починався поза вставками. Ось тут навіть малюнок здебільшого виходить поза вставки, для того, щоб все виглядало гармонійно і перекрити вставки. Малюнок по грудям. Ну, вона на мене велика, тому у мене малюнок аж на животі. На мамі вона виглядає саме на грудях, під грудями закінчується малюнок. Ось тут в цій сорочці вставки ступенчаті, я зараз вам покажу, ось вона в мене висить, ця сама сорочка. І я адаптувала також малюнок, перероблювала таким чином, щоб закрити всі вставки. Це ви можете робити самостійно, або можете замовити у нас адаптацію, ми її виконуємо. І зараз вам хочу показати саме сорочки. У нас зараз є дві сорочки, ця сама модель, яка на мені, 48 розмір та 48 розмір в кольорі льон. 48-й, ця в наявності на нашому складі, вона може поїхати до вас вже сьогодні, її можна забрати. Подивіться, яка вона білосніжна, гарненька. Можете собі таку саму красу вишити. Тут так само вставки попереду йдуть ступенями, зав'язочки. Коштує вона 1319 гривень, поїхати до вас може вже сьогодні, 48 розмір. Є інші розміри, але вони під замовлення з виробництва. Звичайно, їх потрібно трошки почекати. І ця сорочка, ми її ще не попрасували, вона щойно приїхала до нас з виробництва. Це під замовлення, така сама модель в кольорі льон. Не встигли попрасувати, оскільки поставили прямий ефір на пів на третю, вже 23 хвилини, ми не встигли, тому вони приїжджають до нас не попрасовані, ми сорочки прасуємо та відправляємо вам. Ось така краса в кольорі льон, така сама модель, повністю ідентична. Це під замовлення з виробництва будь-які розміри, в наявності ми її не маємо. І така сама модель є в чорному кольорі. Ми неодноразово вам показували вже ці сорочки, дуже багато відео, прямих ефірів ми робили. Тому всі вони гарні, всі красиві. Ці моделі однакові, біла, льон, чорна. Льон – це саме колір. Колір сорочки – льон. І в неї така специфічна структура льону. Ось така гарна, бачите? Ось. Нагадую, ця сорочка в наявності, вона до вас поїхати може саме сьогодні. Це така сама, як на мені, тільки на мені 50-й розмір, а ношу я 40-42. Це сорочка моєї мами, тому вона на мені трошки завелика. Але якщо її заправляти, бачите, не дуже прямо такою масивною вона виглядає. Тому якщо ви хвилюєтесь з розміром, що буде трошки завелика, навіть якщо ви візьмете на один розмір більше, вона не буде виглядати на вас масивною. Це завдяки чому? Завдяки тому, що тут рукав-реглан. Ось тут ці шнурочки, вони затягуються, ви можете відрегулювати. І рукав-реглан, він сідає гарно на будь-яку фігуру. Читаю ваші коментарі.
Так, і Іриночка, якщо не помиляюсь, є плаття пошиті так само зі вставками канви. Напишіть нам запит на Viber або в Instagram, Facebook, будь-яким зручним способом. Всі наші контакти можна переглянути на нашому сайті, переходити за посиланням в TikTok на наш сайт, відкривайте контакти і обирайте зручний для вас спосіб. Пишете нам запит, чи вам потрібне плаття під вишивку зі вставками канви, і ми вам відправляємо всі варіанти, які є доступні в вашому розмірі. Так, Марія Вовк. Ось ця сорочка біла, як на мені, коштує 1319 гривень, 48 в наявності, можемо відправити вже сьогодні. Інші розміри під замовлення з виробництва. А в кольорі льон нещодавно змінилась на неї ціна, ми робили допис. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує. Кілька хвилин. Якраз можете роздивитись поки поближче. А я перевірю ціну. Ціни, на жаль, дуже часто змінюються на сорочки. Так, в кольорі льон коштує 1279 наразі, трошки дешевше, ніж в білому кольорі. Ось така краса. А плаття в підлогу, запитую Яна Ткач, а саме зі вставками канви, на жаль, немає. Є плаття Бохо, вони з друкованим малюнком, вони пошиті з друкованим малюнком, але трошки іншого виробника, і у них значно дорожча ціна. Якщо вас цікавить такий варіант, коли плаття повністю пошите з друкованим малюнком, тобто тут немає малюнка, тут вставки канви. Якщо вам підходить з друкованим малюнком, напишіть нам запит, ми вам покажемо, які варіанти, тому що ціна, в залежності від якогось певного плаття, вона відрізняється, вони не за однією ціною. Вони стартують саме за плаття, здається, від 4-5 тисяч за плаття. Там 100% натуральний льон тканина, воно повністю зшите і друкований малюнок. Можна вишити як бісером, так і ниточками. Як вам взагалі ось ця сорочка, яку я вишила для мами, подобається вам? Ось така краса. Ще раз показую, ось ці дві. Вони в наявності, тут в наявності зараз. Але ця вже сьогодні їде під замовлення, а ця може поїхати саме до вас. Хто собі бажає, вже сьогодні можемо її відправити, якщо новою поштою завтра буде у вас. Завтра вже можете почати вишивати. Схеми, ниточки, все у нас є в наявності. Можемо вже сьогодні вже поїде, завтра отримаєте і будете створювати собі красу. 1319 гривень ця коштує, ця 1279 під замовлення з виробництва, всі розміри. І тут 48 їде сьогодні, всі інші розміри під замовлення з виробництва. Вчора у нас також був прямий ефір, я показувала різні сорочки. Ще у нас наявності на нашому складі є чоловіча в 56-му розмірі, а жіноча ось в такому кольорі. Трошки коротша, з рукавом 3 чверті. Вона також в наявності в 42-му розмірі. 930 гривень, чоловіча 1089 біла. І на дівчинку сорочка 26-й розмір з довгим рукавом також є в наявності. Поправляю сорочки. Сорочку трошки вона все ж таки завелика на мене, бо 50-й на 40-й. Ось так. Якщо маєте якісь питання по сорочкам, заходьте в наш профіль в Тіктоці, в розділ колекції. У нас там є дуже багато відео з сорочками, які ви можете переглянути та підібрати собі ту, що вам до вподоби. Моделі є багато, вони різні. Тетяна, з жіночі сорочки найбільший розмір 58, але все залежить від ваших параметрів тіла. Важливо підбирати по замірам, не по розмірній сітці, тому що в залежності від одягу один і той самий розмір може бути різний. Напишіть ваші параметри тіла нам за повідомлення в Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Вайбері, де вам зручно, і ми перевіримо ваші параметри тіла з розмірною сіткою та підкажемо вам, який розмір вам підходить, чи, на жаль, виробника менша трошки розмірна сітка, тому що розмірна сітка йде від 40-го до 58-го, але я точно пам'ятаю, що у нас 58-й розмір брали на об'єм грудей, здається, 132 см, і він підходив. Напишіть ваші параметри, ми перевіримо, точно зможемо вас проконсультувати, підходить вам чи ні. Ось так, це був невеличкий прямий ефір, я хотіла вам показати тільки цю гарну сорочку, розказати, що є в наявності така сама біла в 48-му, може поїхати до вас сьогодні, показати вам, що така сама є в кольорі льон, в чорному кольорі так само, ми вже показували, багато прямих ефірів робили, дивіться відео, відео є в профілі, і всі вони в трьох кольорах доступні під замовлення.
Тетяна, будь ласка, напишіть, ми перевіримо. Ось і все, буду з вами прощатися, купуйте сорочки, створюйте, вишивайте, це дуже гарно. На це можна дивитися, я коли одягаю на себе сорочку, навіть мамину, це просто ти себе відчуваєш по-іншому. Ось так, тому бажаю вам всім головне мирного та спокійного неба, щоб у вас все було добре, бережіть себе та вишивайте. Вишивайте собі сорочки, всім па-па!